Чудове поєднання, історична локація і комфорт сучасного будинку. Клубний будинок Лютеранська 10А має 40 квартир і одну з вами ми зараз подивимось. Двокімнатна квартира. 64 метри, високі стелі, дуже вдале планування. Кухня-вітальня 25 квадратних метрів. Тут достатньо простору для робочої зони, обідньої та затишної вітальні. Простора лоджія, вона створює затишок і настрій для відпочинку. Родзинкою цієї квартири, до речі, є чудовий вид з вікна. Ми дивимося на відомий будинок із зіркою. Спальня. Має власний гардероб, двоспальне ліжко, робочу зону і вихід на балкон.